Екватор тижня 27 травня на календарі. До вашої уваги найактуальніші новини України та краю. В студії працює Ірина Марків. Вітаю вас. Впродовж випуску говоримо про таке. Проінспектував стан лікарень та амбулаторій. Історична реконструкція, одяг із середньовіччя. Судовий розгляд, клопотання сторін. Аварійний перевал, проблеми і перспективи. Розпочинаємо випуск із новин зі Сходу. Минулої доби, 26 травня, проросійські бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню та обстріляли позиції українських військових із гранатометів різних систем. Про це зранку у середу 27 травня повідомив прес-центр штабу ООС у Фейсбуці. Згідно з повідомленням, у районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» неподалік Водяного противник обстрілював позиції ЗСУ з автоматичних станкових гранатометів. Унаслідок ворожих дій загинув один український військовий. За минулу добу в Україні зафіксували 321 випадок коронавірусу. Про це свідчать дані Ради національної безпеки та оборони. Від ускладнень за добу померли 14 осіб, одужали 420 пацієнтів. Таким чином, кількість інфікованих коронавірусом в Україні зросла до 21 905 осіб. На Закарпатті протягом минулої доби 12 особам підтверджено діагноз COVID-19, з яких один медичний працівник та одна дитина. Загалом по області станом на 27 травня 2020 року 1104 хворих на коронавірус осіб. За добу, що минула, не зареєстровано летальних випадків хворих із встановленим діагнозом COVID-19. Сьогодні, 27 травня, під головуванням прем'єр-міністра України відбулося засідання уряду. За словами Дениса Шмигаля, на цьому засіданні Кабінету міністрів є одразу дві перемоги. Цитую, перша. Сьогодні ми презентуємо та починаємо публічне обговорення програми стимулювання економіки для подолання наслідків COVID-19, над якою працювали більше 6 тижнів. Друга. Ми завершуємо важливий етап реформи децентралізації. Затвердження останніх 3 перспективних планів – Запорізької, Львівської та Одеської областей, підкреслив очільник уряду. Дві районні лікарні Перечинську і Свилявську днями проінспектував голова Закарпатської ОДА у рамках робочого візиту. Обидві потребують капремонту, адже роками не вистачало на це коштів. Детальніше про стан медзакладів і вихід із ситуації дізнавалась Ірина Ковальчук. Це терапевтичний корпус Перечинської районної лікарні на околиці міста Перечин, завантажений всього на третину, будівля потребує капітального ремонту. З 86-го року ця будівля построєна, і з цього часу практично ще своїми силами ми робимо ремонти, такі косметичні, побілки лише. Це центральна? Це центральна районна лікарня, вона складається з 2 корпусів. У нас 48 лікарів. А на повній ставці? Всі на повній ставці. Всі на повній ставці мають і більше 1,5 ставки, тому що у нас є в декретних відпустках, є вакантні посади. А наскільки розраховано взагалі на день? Ну, відвідування. По кількості? По кількості у нас є 116 ліжок, 116, ну, на 116 відвідувань. На день, да? Так, і 230 у нас в поліклініці. 20 мільйонів гривень приблизно треба на відновлення цього корпусу. Голова районної ради Михайло Ласкін каже, розглядають варіант перенесення терапевтичного відділення в інше приміщення районної лікарні в центрі Перечина. А тут будуть робити реабілітаційний чи рекреаційний центр, до прикладу, але і там необхідно робити ремонт, а коштів у районному бюджеті бракує. Ну, якщо б взяли на область, на область, це б було це туризм, тут медичний туризм із боку. Давай, тут взагалі зробити кошторисну. Потім вже подаватися, я вважаю, на ДФРР, як Свалявський район подався. Тут одна проблема, тут немає співфінансування. Тут дуже маленький ограничений бюджет. От у 2016 році тут з'явилося ОТГ, і воно забрало от хімзавод, допустимо, да, податки почав платити в ОТГ. І тут дуже-дуже-дуже мало коштів. Одна надія на допомогу держави з проханням вирішити питання фінансування ремонту лікарні з державного бюджету звернулись до голови Закарпатської обласної адміністрації, до прикладу, за рахунок ДФРР, як це зробили на Свалявщині. Мова про Свалявську районну лікарню, 2 корпуси якої капітально не ремонтувалися з 1968 та 1979 років. Розрахований заклад на 191 ліжко, працює 433 працівники, з них 88 лікарі. Плануємо за рахунок коштів ДФР та місцевого бюджету капітальний ремонт лікувального корпусу з енергозбереженням. І це надасть можливість зекономити кошти на енергоносії, покращити перебування. Майже 9 мільйонів гривень виділили на ремонт корпусу Свалявської районної лікарні. Підрядні роботи мають стартувати за кілька днів. Крім того, 3 сучасні амбулаторії у Свалявському районі на завершальному етапі.
Володимир Зеленський звільнив одного з голів РДА у Закарпатті. Згідно з розпорядженням президента України номер 349/2020 з посади звільнено голову Міжгірської РДА. Звільнити Юрика Василя Васильовича з посади голови Міжгірської районної державної адміністрації Закарпатської області у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України. Йдеться у розпорядженні глави держави від 26 травня 2020 року. Вчора відбувся судовий розгляд апеляційних скарг у справі вбивства мукачівця Михайла Глебе. Попередньо Мукачівським міськрайонним судом було ухвалено рішення про покарання обвинуваченому у вигляді 15 років позбавлення волі. У своїх апеляційних скаргах захисники потерпілої та прокурор клопотали про довічне ув'язнення. Яке рішення ухвалили судді цього разу, дізнаєтесь за мить. Учора відбувся судовий розгляд у справі вбивства мукачівця Михайла Глебе. У 2018 році за цей злочин обвинуваченому Едгару Бішку суд виніс вирок у вигляді довічного ув'язнення. Його захисники подали апеляційну скаргу. І після повторного розгляду справи минулого року колегія суддів визначила міру покарання обвинуваченому у вигляді 15 років позбавлення волі. Після такого вироку обидві сторони судового процесу подали апеляційні скарги. У дистанційному режимі за участі колегії суддів Львівського апеляційного суду, прокурора, потерпілої, її захисників, обвинувачених та його захисників відбувся розгляд апеляційних скарг. По суті, розглядалися всі апеляційні скарги. Апеляційна скарга прокурора, апеляційна скарга нас двох адвокатів, представників потерпілої Глеба і захисників засудженого Бішка. Прокурор та захисники потерпілої у своїй апеляційній скарзі вимагали призначити обвинуваченому покарання у вигляді довічного ув'язнення. Нанесення Глебі Михайла Михайловича в область голови, шиї, грудної клітки не менше 21 удару ножем є пожиттєві, що призвело до його триваючих фізичних страждань та усвідомлення цієї обставини свідчить про вчинення умисного вбивства з особливою жорстокістю. Вбивство вважається з особливою жорстокістю, якщо винний, в нашому випадку це винувачений Бішко Едгар Данійович, позбавляючи потерпілого життя, усвідомлював, що завдає йому особливо фізичних страждань шляхом заподіяння великої кількості тілесних ушкоджень. А також винний усвідомлює про те, що спричиняє тілесні ушкодження в присутності близьких потерпілому осіб. З пояснень потерпілої Глеби, яка стверджує про те, що вона чула кожне рух, кожний крик, кожний жест, який відбувався у під'їзді. Вона усвідомлювала, що це є її син, однак не давала цьому належної оцінки, так як не хотіла вірувати в це. Я прошу ваша честь вироку Мукачівського міськрайонного суду від 18.10.2019 року скасувати і ухвалити новий вирок у справі, яким Бішко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, призначивши покарання у вигляді довічного позбавлення волі. У свою чергу захисники обвинуваченого наполягали на невинуватості свого підопічного. Нагадаємо, на одній з камер спостереження в ту ніч було зафіксовано людину, у якій свідки у цій справі впізнали обвинуваченого. Сам Бішко стверджує, що це не він. На відеозаписі не було видно ані лиця людини. Не можна сказати приблизно, який при обшуку у моєму місті не було знати навіть похожого одягу на той момент, якийсь приходився на тій людині, яке шоколі вулиці. І навіть якщо б та людина, яка на вулиці була я, то потерпілі не змогли б Сама ж потерпіла не змогла навіть знайти у собі сили, щоб вкотре за роки судової тяганини розповісти про події тієї страшної ночі. Перша честь, я вже просто не маю сили ще раз розказати ту ніч, що я чула і що я відчувала. Я не хочу навіть починати оп'ять розказати. Заслухавши усі сторони процесу, колегія суддів ухвалила рішення. Задоволено апеляційний скарг начальника Голівецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Галая, захисників обвинуваченого Бішка Вайдича Захарченка, представників потерпілої Глеби, захисників Бухтоярова та Глаголи відмовити вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 18 жовтня 2019 року відносно Бішка залишити без змін. Суд, дослідивши всі матеріали справи, послухавши наші доводи, дійшов до висновку, що жодна з цих апеляційних скарг не підлягає до задоволення і лишив в силі рішення, яке було прийнято
Мукачівським міськрайонним судом, а саме вирок по даній справі, який був оголошений у 2019 році. На ухвалу може бути подана касаційна скарга протягом 3 місяців із дня її проголошення. Повний текст ухвали, у якому судді роз'яснять, чому прийняли саме таке рішення, буде проголошено 1 червня. 27 травня вранці прикордонники Мукачівського загону попередили 2 спроби незаконного переміщення тютюнових виробів. Військовослужбовці виявили 6 тисяч пачок сигарет поблизу кордону на Закарпатті. Спершу у ході реалізації інформації, що надійшла від співробітників внутрішньої та власної безпеки, близько 4-ї години ранку прикордонний наряд відділення вилок за 50 метрів до українсько-угорського кордону виявив 4 ящики з 2 тисячами пачок сигарет. Ще одну спробу протиправної діяльності припинили військовослужбовці відділення Дюла на українсько-румунській ділянці держрубежу. Прикордонниками було виявлено 8 ящиків з 4 тисячами пачок сигарет, які покидали порушники, вдавшись до втечі, помітивши військовослужбовців. Тютюнові вироби доставлено до прикордонних підрозділів. Згодом їх передадуть співробітникам ДФС. «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків онлайн. Компанія розпочинає поступове відновлення руху поїздів та електричок. Пасажири допускатимуться до потягів лише в захисних масках. Вимірювання температури тіла здійснюватиметься під час посадки у вагон. Курсувати поїзди почнуть з понеділка 1 червня, а залізничні каси вже з 27 травня, зазначає міністр інфраструктури Владислав Криклій у своєму телеграм-каналі. Хвора на рак жінка тиждень ночувала під дверима Мукачівської лікарні. Про резонансний інцидент повідомляє Народна рада міста. Жінку, яка спала прямо на сходах просто неба, виявили вчора прохожі, які прямували на парковку біля райлікарні. Закарпатці повідомили про це представнику управління муніципальної інспекції Мукачева Василю Кохану. Чоловік миттєво відреагував, викликав швидку допомогу і наряд патрульної поліції. Як стало відомо від працівниць сусідних магазинів, жінка вже тиждень живе на сходах біля службової парковки лікарів Мукачівської ЦРЛ, які щодня проходили повз неї. Ця ситуація відверто обурила закарпатців. Вони хочуть зрозуміти причини бездіяльності влади, знайти відповіді на питання, хто ж повинен приймати міри в подібних ситуаціях, швидка допомога, поліція чи інша організація, і чому протягом майже тижня ніхто не звертав на хвору жінку уваги. 1,5 кілометри аварійної дороги потребують ремонту на Оленівському перевалі, який днями проінспектував голова ОДА. Чи є у планах відремонтувати цю ділянку автошляху, дізнавалась моя колега Ірина Ковальчук. Оленівський перевал в аварійному стані – це стратегічний об'єкт, адже сполучає 2 туристично-рекреаційні райони Закарпаття, Перечинщину та Свалявщину. Сотні тисяч туристів щороку приїздять сюди, аби відпочити і оздоровитися, і враження у них від дороги залишається не найкраще. Тому ділянка дороги Уж-Гродужок потребує якнайшвидшого відновлення. І саме це і є той перевал, який з'єднає і дасть можливість покращення логістики. Так. І що у нас взагалі не стало, не ставили його? В розрахунок ніколи? Ні. Можна я скажу? У нас зараз 15 мільйонів виділили на дорогу Турєре Металомшори, дорога державного значення. Це якраз іде на відпочинок, у нас Лумшори є такі. Там Але там дорога зроблена. Дуже добра. Там 5 мільйонів вистачить з головою. І 10 мільйонів якраз тут треба 11 мільйонів. Оці 10 мільйонів вони сюди би ідеально зайшли для того, щоб побудувати цю дорогу. Якщо можливо передивитися оце рішення, то 5 залишити там, 10 сюди. У 2017 році зробили 3 кілометри дороги. Залишилась ось ця проблемна ділянка в 1,5 кілометри через перевал. Проєкт є. Проєкт робили, кошти все закінчили. Не закладені кошти. Кошти закінчились, бо не заклали вже на або перерозподіл. Проте цей об'єкт цього року у плані ремонтів за бюджетні кошти не включений. Сільські голови готові допомогти технікою, взяти на себе ґрунтові підготовчі роботи. В свою чергу голова Закарпатської обласної адміністрації взяв під контроль вирішення цього питання. Це пріоритетна задача. Я, на жаль, до речі, до цього і не знав, що у нас є такі, ну скажімо, вразливі місця, але дуже важливі для розвитку економіки регіону. І насправді і держава має саме, скажімо так, вивчати такі процеси, такі тонкі моменти, де ми можемо не тільки там побудувати дорогу, а ще і дати поштовх розвитку туризму, як одна із галузей, яка допоможе створювати економіку, місцевий бюджет в першу чергу. І будемо звертати зараз, я проаналізую всі такі моменти дороги, які були не охоплені увагою до того, щоб зробити акцент уже на найближчий час при розподілі дорожнього фонду. Зробити якраз увагу от на такі вразливі, але дуже важливі стратегічні для розвитку економіки регіону місця.
Над капітальним ремонтом дитячого садочка у селі Коритняни працювали впродовж 3 років. Кошти на відновлення закладу виділяли з сільського бюджету та залучали благодійників. Про те, що вже зроблено та що у планах, дивіться у наступному сюжеті. Дитячий садок в селі Коритняни, побудований у 80-х роках, майже 40 років, будівлю капітально не ремонтували, періодично робили санітарну побілку силами батьків. Коли я прийшла перший рік працювати, я була дуже сильно здивована. Туалети нормально не працювали, меблі старі розвалювалися ще із-за часів, не знаю, яких вже 20 років, матраци просто невозможно. І це все оновилося. Потихеньку, потрохи Юр Васильович про нас дбає. Півсотні вихованців садочка не тільки з Коритняна, а й сусідніх сіл перебувають в 3 групах. Тож забезпечення комфортних умов – завдання першочергове, яке за останні 3 роки вдалося виконати. Коштів сільського бюджету не вистачало, залучали і благодійників. Починали ми із ремонту криші, вікон і отоплення. Це нам допомагав фонд «Віза» в особі Чубірка Володимира. Далі продовжували, також співфінансування було наше із сільського бюджету. Далі ми домовилися з нашими колегами з угорської общини, і вони допомогли нам зробити повністю капітальний ремонт внутрішніх приміщень. Ми замінили повністю все, починаючи від, навіть штукатурку збивали і замінили повністю, поклали плитку, повністю зробили ремонт, оновили меблі, оновили дитячі майданчики. І останній період, ми прошлий рік в кінці зробили фасадну частину, утеплили ватою. Комплексний підхід до енергозбереження дозволяє двічі економити кошти в опалювальний період. Загалом на капремонт садочка пішло майже 6 мільйонів гривень. Із сільського бюджету пішло біля 1 200 000, біля 1 500 000 пішло із фонд «Віза» і біля 3 мільйонів угорців вклали в нас садочку. До кінця року тут обладнають кухню, крім того амбулаторію, яка наразі функціонує у будівлі ДНЗ, перенесуть в нову будову, а у приміщенні зроблять ясельну групу, паркан, облаштування дитячих майданчиків та подвір'я садочка поки що у планах. 9071 учень закінчує цього року 11 клас на Закарпатті. Таку кількість назвала директорка департаменту освіти і науки облдержадміністрації Ганна Супкова. Цьогоріч через карантин школярі завершують навчання дистанційно. Вчителі на сьогоднішній день виставляють за результатами онлайн-навчання підсумкові оцінки за 2-й семестр, а також річні, каже директорка департаменту. За словами Супкової, 11-класники одержать атестати після ЗНО, а 9-класники мають забрати свідоцтво про базову середню освіту до 15 червня. Чи відбудуться випускні вечори та останні дзвоники, ще достеменно невідомо. Але щодо їх проведення, Закарпатська область одержала рекомендації від МОН. У Мукачеві запрацював інклюзивно-ресурсний центр. Навчання дітей тут розпочнуть, як стануть відомі рекомендації МОЗ щодо послаблення карантину, в тому числі й на Закарпатті. У Мукачевській ОТГ близько 300 дітей з особливими освітніми потребами. 56 цьогоріч йдуть у 1 клас. Фахівці центру готуватимуть майбутніх першокласників до школи. У закладі навчатимуть психологічні готовності, соціалізації. Вихованці його займатимуться з вчителем-логопедом та дефектологом. Наразі триває прийом заяв батьків до інклюзивно-ресурсного центру. Ідея театру під відкритим небом стане основою динамічного розвитку туристичної сфери міста Хуст. В цьому переконані актори та керівники Закарпатського театру драми та комедії. Зараз йде активна фаза підготовки цього амбітного проєкту. Про новий досвід для митців та перспективи розвитку туризму дізнавались мої колеги з РТК Хуст. Хуський замок, без сумніву, є головним туристичним та історико-архітектурним символом міста над Тисою, який вабить до себе тисячі туристів. Ініціатива створення театру під відкритим небом із безпосереднім залученням глядачів до театралізованого дійства саме на легендарній Замковій горі стане неймовірним поштовхом до розвитку туризму в місті Хуст. Модераторами, які повинні втілити цей задум у життя, є акторський склад Закарпатського обласного театру драми та комедії. До речі, зараз йде активна фаза підготовки цього амбітного проєкту. Першою постановкою під відкритим небом стане легенда про Пинтю Велета. Зацвіли, аж ця гори з долинами покрили. Музика.
така історична постать, як Пентявелет, на цій території дуже відомий. І чого ми його прив'язали до замку? Тому що є в легенді саме те, що саме він там десь з дерев'яної гармати стрелив в замок і розвалив його. Ну, насправді це було трішки не так, але ми хочемо зробити наш замок більш цікавий для відвідувачів, для туристів і для наших жителів міста. Тому ми взяли саме цю драму, яка була створена в нас в театрі, і карантин не дає можливості нам в театрі її робити. Це прем'єра, грати не можемо, тому ми вирішили саме йти на відкрите повітря і таким чином зацікавити туристів, зацікавити глядачів і створити такий історичний цікавий момент. За словами акторів, це новий унікальний досвід, адже гра на відкритому повітрі додає вражаючої реалістичності театральному твору та дозволяє акторам і глядачам краще зануритись в атмосферу гри. Це такий якийсь новий досвід, тому що для нас гра під відкритим небом поки що така незвідана. Ми підготовлені, скажімо так, тому що у нас є різні і танці, і різні вправи, але за два дні, тому що ми робили це своїми руками, локації. Це, і за два дні так цікаво стало, якби ми не помітили за роботою, що це робота. Для Хуста це буде ексклюзив, це буде новинка. Тому що такого, принаймні, я не чув, щоб робили у нас. Навіть, можливо, в Закарпатті десь і робилося, але в Хусті це точно. Тоді, коли на сцені треба відтворити польотність голосу, бо тому що ти відтворюєш, що ти десь іздалеку кличеш, та на природі, якщо здалеку, то значить здалеку. Це буде відстань 100 метрів чи скільки. Так що якісь є і переваги в тому театрові під відкритим небом. Тобто дійство може бути розігруватися вже в реальній обстановці. Тому я гадаю, що в цьому є великий плюс. І є багато українських творів, які написані таким чином, що на природі вони будуть сприйматися як найкраще. Як же не вивліть сюди Хуський замок? З такою історією, з такими можливостями, з такою красотою. Поэтому родилась така ідея создати открытый театр прямо на Замковой горе. Вначале у меня была просто идея, вот приезжают туристы, и мы их вечером там берем, да, вот идем на Замковую гору, там, используем факелы, там, возможно, кого-то вовлекаем, чтобы кто-то нам историю рассказывал. А потом мы начали думать, кому бы обратиться, кто бы мог это провести. И, конечно же, никто не проведет лучше, как настоящие профессиональные актеры. Поэтому мы обратились к нашему театру, к нашим прекрасным актерам, к директору нашего областного театра с этой идеей. И я была рада, что они ее поддержали, им она понравилась. Я уверена, что ребята, актеры, они справятся на 101% со своей игрой. Поэтому им удастся погрузить зрителя вот именно в такую, даже я бы назвала, 3D-модель, в саму игру. Они не просто будут зрителями, они будут участниками этого действия. Закарпатський обласний театр драми та комедії за доволі короткий період зарекомендував себе як мистецький осередок, який завжди перебуває в авангарді нових ініціатив. І немає сумнівів, що і цей амбітний проект буде вдало реалізований. У першому місяці літа третина днів будуть вихідними. У червні українці матимуть два додаткових вихідних дні по понеділках. У зв'язку з тим, що релігійне свято Трійця та державне свято День Конституції України випадають на неділю, вони переносяться на понеділок. Відтак українці матимуть три вихідних підряд із 6 по 8 червня та з 27 по 29 червня. Таким чином 10 із 30 днів місяця будуть вихідними. На Закарпатті не перший рік розвивається історична реконструкція. Чи не найпопулярніший період, який відтворюють – середньовіччя. Уявити епоху без відповідного одягу, взуття та аксесуарів неможливо. І в нашому регіоні є люди, які на цьому спеціалізуються. Яна Шершун знає більше.
Відтворити матеріальну і духовну культуру тієї чи іншої епохи допомагає історична реконструкція. На Закарпатті чи не найпопулярніший період, який відтворюють, це середньовіччя. Уявити епоху без відповідного одягу, взуття та аксесуарів неможливо. Хтось ще є сам, проте більшість шукає майстра, який може для них це виготовити. Герой нашого сюжету Богдан займається історичною реконструкцією не так давно. Так сталося, що я долучився до клубу історичної реконструкції і... Перша моя потреба, що мені було, це потрібно було зробити або купити взуття. Я вирішив його зробити самостійно, і в мене, в принципі, можна сказати, з першого разу вдалося. І в подальшому це стало фактично початком моєї власної справи. Середньовічне взуття, фляги, гаманці, сумки, футляри для зброї – всі ці предмети шиють вручну, за взірцями, які можна знайти в історичних джерелах. Є лише одна невелика проблема. Виявляється, на Закарпатті не так легко знайти сировину для виготовлення цих предметів. Наскільки я знаю, в Закарпатській області ніхто не займається виробництвом вичинкою шкіри, і тому є трошки проблеми з власне шкірою і з іншими витратними матеріалами, які також потрібно шукати, замовляти, тому що в нас немає спеціалізованих магазинів. Замовлень, каже Богдан, вистачає. Чимало надходять із-за кордону. Наразі чоловік знайшов себе та реалізовує в історичній реконструкції. Додамо, що Богдан – учасник бойових дій на сході України. Після звільнення з лав Збройних сил постало питання, чим займатися далі. І остаточно визначитися йому допоміг проєкт «Україна-Норвегія», основа якого – професійна перепідготовка військових на цивільні спеціальності. Більше про цю програму та адаптацію військовослужбовців розкажемо в підсумковій програмі «7 днів». Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Квітковий бізнес. Чи вплинув карантин? Йододефіцит. Причини та наслідки захворювань. Це були найголовніші події за добу, що минає. Більше новин на офіційному сайті М-Студіо та в соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Залишайтесь разом з нами. Нехай щастить!